Ми знаходимось біля сорту зимої пшениці, унікальний взагалі в своєму сегменті, унікальний в нашій лінійці, унікальний на ринку України. Це ультраранній сорт, він напівкарликовий. І при таких незначних габаритах, і при такій ранній групі стиглості, в нього рівень врожайності, стабільності, як середньоранніх, середньостиглих сортів. Він небагато потребує вологи. Цей сорт формує рівень врожайності 9 тонн. Це є відмінний попередник для ріпаку озимого. Цей сорт має бути ще в умовах Західної України. Тому що тут, як правило, звикли до високопотенційних сортів, там середня, середньопізня група стиглості. Минулий рік почались в липні дощі, в серпні почались так само дощі. Пшениці більш пізні групи стиглості дуже важко зібрати, і в них вже починаються проблеми, як фузаріоз на зерні, як проростання в зерні, як вилягання. Сорт дійсно стабільний, дійсно високоврожайний і відмінний попередник для ріпаку озимого. Знаходиться в ексклюзиві, першу репродукцію, тобто можна придбати в компанії Вітагро.